Розділ 2. З чого починаються чудеса? Читаємо Євангелію від Івана, другий розділ з 1 по 11 вірші. Йдемо далі. Перше діється чудо на весіллі в Кані Галілейській. Приймаю перший урок Ісуса. З чого починаються чудеса? Відповідь. З віри і послуху. Марія, мати Ісуса, вірила, що Ісус, Господь Бог, була віра, а слуги послухали її наказу, був послух. Зробіть усе те, що Він вам скаже, Івана 2:5. І сталося чудо. Вода в посудинах перетворилась на вино. Чи потрібні нам чудеса? Так, адже чудесами ми прославляємо Бога, ще й результат від чуда колосальний для Царства Божого. Ось він. І вірували в нього учні його. Івана 2.11. Хто каже, що чудеса не потрібні? Якщо йдеш дорогою Ісуса, там чудеса? Проте, якщо ти їх не бачиш, ти заблукав. Йдемо далі, дорогою Ісуса.